да. Доброго дня, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. І сьогодні хотілося б поговорити, колеги, про врожайність пшениці на нашому демо. Демо було крутезне. Віталій Сергійович постарався з нашими студентами тоді. 27 сортів він висіяв. Не жаліє живота свого, да? Ну, як кажуть, молодці. Так, давайте пройдемося. Що ж було у нас? Від компанії Реджиті нам дали депот 7,57, колеги. Щось не знаю, так якось слава продається депот, а врожай 7,57. Спеціаліст від Реджиті 7,57. Реформ 7,4. Реджиті теплий марк, чи що? 6,81. Такої не чую сорту, нам і не продавали. Що це вони? Ну, його не треба брати. Ну, для нас, принаймні. Щось у нас не пішов. Від компанії Штрубе, ну, два сорта дали, казала одна дівчина з компанії Штрубе, я вас би наказала за таку густоту. Дівчино, Фаустус дав 7,24 з моєю густотою, 250 кілограм, яку я сіяв 20 вересня, 7,24, а Саласар дав 7,09. Саласар потужний сорт, тобто нормально. Задбав. Ну, колеги, це навіть не буду, я вам казати, яка врожайність, я пізніше вам покажу. Задбав Aurelius 7,3, задбав Activus 6,43, задбав Діадур 6,33. Ну, таке собі посереднє, давайте так, оці два сорта. Кажи. А, це твердіше, що? Серйозно? А на біса вони нам дали тоді? Чесно, колеги, тверді сорти в нас були, вона така аж чорна стояла, хто був на демо, то її бачив. Але... Для твердих сортів там вже... Ну так, да, якщо тверді сорти, кому треба пасту вирощувати, будь ласка, беріть їх. Я просто забувся, що це тверді. Компанія Лімогрейн теж не поскупилася, не зажала. Юра, дякую, Сережа, дякую. Віктор, я вам всім дякую. Лімогрейн, Аннері 7,38, Колонія 7,38. Авеню 7,19, Плеяда 7,19, Фріскі 6,88, Керамік 6,81, Абсолют 6,56. Ну така історія, непогані теж, якщо подивитися. Це для нашої зони, колеги, не то, що це буде в усій Україні все погано або що все дуже добре. Це в даному конкретному випадку на даному полі, щоб ви це все розуміли. КВС Талант 7,4, Спенсер 7,38, Стромболі 6,81. Емерік 6,56. Ну так є те, що вибрати, така історія. І тепер компанія моя любима DSV. Емблем 7,44. Етапакс 7,44. Дебіан 7,44. Петрос. Всі, що всі бігають, да? 7,25. Артист 7,13. І Патрос 7,0. Бачите, яка історія? Ну це на демо. Це на демо. І тепер, колеги, якщо взяти всі сорти, а їх тут 27 штук, то перше місце зайняв сорт який? Тонаж від компанії Задбау. 8,77. Правда, таку ціну загилили, що самому страшно її купляти. Це еліти не купиш, тільки перше. Ну, урожай 8,77 на цьому. Хлопці були в шоці, коли міряли. Знаєте, ну, коли воно вистрибує на тонну, там, то якось думаєш нічого собі. Максимально, що в нього мазяці трапився аккуратно. Ну, хто я знаю. Йдемо далі. Реджиті депот 7,57. Це друге місце зайняв спеціаліст 7,57, теж третє місце. Емблем, четверте місце 7,44. Етапак 7,44. Що там? ДСВ Дебіан 7,44. Тобто, раз, два, три, три місця зайняв, ДСВ забрав. Сьоме місце реформ 7,4. Рекомендуємо, до речі, це саме непоганий сорт. КВС 7,4. Це восьме місце, Лімогрен Анері 7,38 і Колонія 7,38. Закрила десятку. Всю решту ви побачите на екрані, яка ж у вас там врожайність пшенички. Колеги, що можна сказати по пшениці? По великому рахунку, майже, ну, якщо пару сортів там викинути, то все більше 7 тонн.
з нашою технологією, з нашою густотою, в наших умовах, колеги, в наших конкретних умовах. Це не то, що, знаєте, на всій Україні буде одне й те саме. Можливо, у вас буде більше, можливо, у вас буде гірше. Але ви повинні зрозуміти, європейці, німці, французи, вони люблять воду. Якщо ви на півдні, у вас немає, ну, немає такого співпадіння, що в травні-червні проходять хороші дощі, ви можете отримати плюскле зерно. Тим паче, що всі сорти, вони фуражного напрямку. Якщо ви не будете якісно управляти азотом, то ви не зможете мати класність. А по класності в цьому році була різниця між четвертим і другим класом, якщо не помиляюсь, більше 1000 гривень. Тобто, ви повинні управляти азотом, управляти ростом і розвитком пшениці. І якщо можу сказати, що пшениця, наче все зрозуміло. Кинув, посіяв і забув. Да? Що там треба? Та 100 кг азоту вистачить, і більше нічого не треба. Мікродобра, та до одного місця. Треба оце. Колеги, є технологія відкатана. Я працював в багатьох холдингах, Віталій також працював. Є досвід виробничий. Не на казках, не на пальцях розповідати, що от там така урожайність має бути. Колеги, приїжджайте до нас в господарство, тому що це, розумієте, ці всі результати, які ми з Віталієм зробили, і це Віталій тут доклав дуже багато зусиль з моїми агрономами, ви розумієте, що це як десятки, сотні годин, які втрачені, да, або витрачені на те, щоб дізнатися для себе, щороку ми це закладаємо, щоб розуміти, що нам наступного року робити. Ми теж кожен рік постійно перевіряємо деякі технології, які йдуть, не йдуть. Але досвіду на 30 тисяч гектарів у нас є з чим поділитися і що вас навчить. Принаймні підказати, як буде ліпше, і порахувати, допомогти і бути з вами на протязі року з нашим агросупроводом. Тому що ми починаємо з аналізу ґрунту. Не згідно сітки, як комусь захотілося, а згідно зон продуктивності, тому що є в нашому каналі, телеграм-каналі презентація зони проти сітки. Будь ласка, дивіться, як кажуть, коментуйте, якщо вам щось не подобається, розкажіть, що ви краще зробили. Але 10-гектарна сітка, колеги, і зона продуктивності – це зовсім різні речі, повірте мені. І хочеться вас уберегти від дурних рухів, тому що ці гроші, які коштує агросуперуют, ми відбиваємо обов'язково вам, ви будете в плюсах, тому що ми вам вибираємо живлення, ми вибираємо захист, ми показуємо, який у нас захист. Ми ж не то, що знаєте, аби продати. У нас, ви подивитесь, я хлопцям скидаю своїм, хто на агросупроводі, наші розпорядження на поля, що ми вносимо, розумієте? Щоб не було такого, що вони собі такого не роблять, розумієте? Якщо ми кажемо, ми вносимо РКД, приїжджаєте, питаєте у будь-кого, будь-кого, де ми РКД не вносимо, розумієте? Тому що ми працюємо системно, ми допомагаємо, ми вирішуємо купу питань, які запобігаємо купу дурниць, яку ви можете наробити завдяки нашим колегам, які кажуть, давай нам треба оце продавати, розумієте? У нас немає там такого, що ми те, що рекомендуємо вам, не використовуємо для себе. Так що запрошуємо до співпраці, ми постійно на зв'язку, колеги. Будьте успішні разом з нами. Change or die. Успіхів вам!